слова тобі і щиро. Родині уся моя родина, ким одиться мати Україна. «Роде мій» – саме з цього твору у виконанні Романа Черепахи у супроводі Народного духового оркестру міського палацу культури імені Тараса Шевченка розпочався щорічний звіт творчих колективів та виконавців Коростенської міської територіальної громади під назвою «Хай нас єднає творчість воєдино. Муруймо храм, що зветься Україна». Всі ми пережили непростий рік. Рік, що змінив кожного з нас. Складним він був і для працівників культури. Перші місяці ми взагалі були, як і всі люди, розгублені і не розуміли, які пісні, що, до чого, які концерти. Ми переключилися трошки на волонтерську діяльність, на господарську діяльність, а це трошки пройшов час. Ми вирішили все-таки показати, що попри все ми співаємо, творимо, читаємо і в кожному слові несемо Україну. Чесно скажу, складний, справді складний, тому що ми якось перелаштовувалися і не було того настрою на творчість, але зібралися, якби себе перебороли, і почали працювати. Для працівників культури, мабуть, вдвічі тяжче, тому що 2 роки карантину, а тепер війна. Тому, так, але ми ж працюємо, тому ми маємо приносити людям радість і маємо доводити, що українська культура – це наша самоідентичність. Доводити, що наша культура – це наша самоідентичність, не довелося. Адже всі твори, які виконувались на сцені, були просякнуті патріотизмом, любов'ю до рідної неньки України та до наших захисників. Сонечко засвітить на моїй Україні, розквіте калина, бо ми всі єдині, сильні, вільні, незалежні, кожну хвилину, душу, тіло ми положимо за Україну. Сонце світить ясно, допоки роси мери сядь. Скажіть мені, ну що не ясно, пора додому вам вертать. Ми – це Україна, ми – це Україна, ріки, гори, полонини, просто пам'ятай. Кожного дня ми згадуємо про ту ціну, яку заплатив і продовжує платити наш народ за свою свободу. Тож хвилиною мовчання присутні вшанували світлу пам'ять захисників України, які віддали своє життя за нашу незалежність. Слід відмітити, що сьогодні українська сцена просто вибухнула новими піснями, а теми війни та боротьби проти російських окупантів стала головною у творчості. Багато музикантів пишуть твори з українськими мотивами та беруть за основу патріотичні гасла або вірші українських поетів. Сьогодні репертуар виконавців кардинально змінився. Майже кожен виступ викликав у глядачів сльози. Репертуар змінився, він став більш патріотичним, він став більш, я думаю, сучасним, навіть колишні українські пісні набрали такого якогось сучасного стилю. Ми повернулися обличчям до фольклору, до української класики, сучасній обробці. Ми безсумнівно всі за Україну, з Україною в серці. Ми зрозуміли нарешті, хто ми є і що ми маємо нести. Патріотичні, більш патріотичні, нема таких веселів, тому що не той настрій співати веселі пісні. Як співаємо, то плачемо. Загалом глядачам були представлені 23 номери за участю різних творчих колективів громади. Крім колективів міського палацу культури, на сцені виступали ансамблі сіл Михайлівка, Новаки, Стримигород, Васьковичі та Холосне. Учасники концерту говорять, вони скучили за глядачем. Воно нас єднає, воно надихає на, по-перше, ми забуваємо, що от сьогодні твориться, нелегкий час ми живемо. Побільше таких концертів, побільше таких зустрічей, нам буде легше жити, легше працювати і
віримо в перемогу. Треба підтримувати культуру, щоб не забувати. Вона, наприклад, нас вже ми забули, коли в нас був останній концерт. Так що треба підтримувати, збирати кошти, підтримувати нашим хлопцям, щоб вони там трималися. Від нас така підтримка, дуже потрібно проводити. Півтори години концерту пролетіли як одна мить. І ось вже зі сцени лунають слова вдячності від районної та міської влади. Ми з вами сьогодні отримали естетичне задоволення, почувши, побачивши, відчувши ту атмосферу, яка була в цьому залі, яка є на сцені. Щиро подяка нашим артистам. І самих маленьких, до самих дорослих. Я думаю, що направленість звіту концерту така патріотична, така на підтримку Збройних сил України, тобто на злобу дня. Хочу дуже щиро подякувати керівнику, голові Коростенської громади. Так тримати. Творчих вас, вам успіхів і слава Україні! Після звітного концерту у творчих працівників розпочнеться новий період репетицій. А поки глядачі дякували за емоції, які подарували творчі колективи громади. Як вам сьогоднішній концерт? Дуже красивий концерт, дуже дякуємо артистам. Дуже класний концерт, всі молодці, аматорські колективи, всі Коростенської громади, великі молодці, їм творчих успіхів, натхнення. І це така нібито хвилинка пам'яті за нашими полеглими. Дуже приємно, що ми відвідуємо, що нас громада єднає. Дуже сумно, але дуже і надійно, і з вірою у перемогу. Дуже сподобалось, дуже гарний виступ. Дякуємо колективу за таку радість. Сподіваємось, що в 2024 році ми проведемо звітний концерт уже під мирним небом. Повернемось до всіх своїх попередніх планів і продовжимо створювати сучасний мистецький простір в нашій громаді. Повну версію звітного концерту працівників культури дивіться найближчим часом в ефірі Коростенського телебачення.